Так, є. Так, значить, показую екран. А, значить, дуже, дуже рад, що ви прийшли. От у нас буде сама складна і сама страшна сьогодні тема. От. Більш нічого складного і страшного у нас не буде. От у нас якраз майже Грибоч... там середина нашого модуля. Нас... Тривога почалась. А, Айлки-палки, хорошо, ну я не, не маю права ніякого там вас затримувати, гаразд. А у всіх тривога, або хтось є, у кого немає тривоги. Ілі це по всьому городу, так? Да? Ну, поки що тільки в Одеській області. Ага, ага. Гаразд. Ну, знаєте, що у мене така е, ситуація, я. Е, Попередній запис з попередньої лекції у мене там зробила сьомна помилка. Вот, і половина лекції тільки записалась. Тому я зараз повторюю її, вот, просто на запис, розумієте? Я вас не тримаю, ви можете йти. Я просто її зараз запишу, навіть вот, більш коректно, аніж те саме, і щоб була, ну. Про повний запис лекції. Але вже ж я вас не затримую. Значить, хлопці, дівчата, будь ласка, там, йдіть там додому, ну, як, як там вам потреба, до сховищ, от, якщо і, і все. А я, я продовжу тоді, так? Да? Тоді я вас не затримую. Хто там не може, не має такої можливості, то, будь ласка, там ви можете вимикатися, відмикатися. Я продовжу розповідати. От тоді, хто, хто не може, то до побачення. От ви потім лекцію цю побачите у відеозапису. Гаразд? О. Так. Так, ну я вас не затримую, от все. І я тільки для себе там продовжу. Для запису. <кій> Значить, у нас сама страшна сьогодні лекція, сама складна. Чому вона сама складна? Тому що вона е показує, як працює е архітектура нашого микроконтролеру всередині за допомогою наших команд. Так, йде у нас такого не було. На прошлому семестрі. У нас архітектура мікроконтролера вся була схована під капотом у Arduino. Ми її ну, трошечки касалися, як ми її таркалися, ми торкалися з допомогою таких команд, як PinMode. Input або output. Есть, ми були такі команди, які налаштовували наш мікроконтролер. Цю ніжку або цей вивід можна було налаштувати на вход або вихід. Да? У нас були такі команди, які торкалися аналого-цифрового Ось, Наприклад, аналог... ми писали аналог RIT або шим-модулятора, ми писали аналог вот. Ну, Такі от команди, які торкалися заліза нашого І все. Де ось ці регістри розташовані, по яким адресам. Це нам і не треба було взагалі знати. розумієте. От. Але коли ми значить, торкнулися програмування stm 32, там у нас з'явилися дуже такі цікаві дерева деревопроєкт. Бачите, ось це ось, зліва. це дерево проєктів. Кстати, у Ютубі воно буде з якістю більш великою, ніж якість, от, коли йде ну, трансляція. От. Тому що при трансляції, в залежності від швидкості передачі, там падає якість, знижається якість. І оці маленькі букви, там вони майже не ну, плохо, плохо помітні. А у записи у Ютубі там дуже гарно це все буде. От. І у нас Якщо у нас у Arduino був тільки один файл, там якось ми його називали, і все, то тут з'явилося ціле дерево такого нашого проекту. І я повинен вам обов'язково розповісти, а що значить усі ці файли, розумієте? От. І що в цих файлах написано? І як вони між собою зв'язані, пов'язані, для чого їх так багато? Потреба. От тому, що ці файли вони е, виникають. Іменно із внутрішньої архітектури нашого мікроконтролера. Ми вот. вимушені вивчати архітектуру мікроконтролера для stm 32 тому що ми можемо для stm 32 писати наш код на мові програмування, яка максимально близька до нашого апаратного забезпечення, тобто максимально близька до нашого заліза. Для чого це потрібно робити? Тому що якщо ми пишемо майже на Командами напряму для нашого заліза, напряму, то у нас швидкість піднімається там у 5, у 10, у 10, у 15 разів. Розумієте? Але писати при цьому, да, трошки складніше, але трошки. Якщо розібратися з цим трошки, як це робити, і як оці рівні програмування, тобто .е. CMC, CSPL і HAL, як вони. Зроблені таким чином, що вони працюють, зараз ми, і, і, і зараз я вам розповім, як все це пов'язано з архітектурою. Значить, На прошлій лекції я вам розповідав, що а, значить, всі наші зараз сюди і от сюди значить, наш мікроконтрол, мікроконтрол він складається з таких двох частин, так би мовити, з двох частин: це частина, це апаратна частина, залізна частина. От, і частина, програмна частина. От, ну, це це по, зрозуміло. От. І у нас є два типи документів. Перший документ це у нас юзер мануал. Він розповідає, з чого складається апаратна частина. І референс мануал це якби образець. Це така тонка, тонке описання, глибоке описання. Він показує, як у нас зроблена програмна архітектура. Ну, Програмна архітектура це ну, таке, не дуже ввічлива назва, ліпше назвати це карта пам'яті, карта адресів. От. І там усе все описано. За того, що внутрішня архітектура, апаратна архітектура, вона складна, досить складна. А якщо так навіть повільно, якщо так не повільно, якщо загально побачити її. Зараз давайте я вам покажу цю архітектуру. Так, де ну, тут є якоїсь сторінці? Наша залізна архітектура. О, от вона, бачите. Ми бачимо, що наш мікроконтроль складається з багатьох блоків. От. І ці блоки тут зображені загально. То есть, ну, би в общем віді, розумієте? От. І там є трошечки такі деталі. Ну, наприклад, ми першу лабораторну роботу ми робили з портом С, восьма ножка та дев'ята ножка. Ось на своє на малюнки, на цієї апаратній архітектурі ми не побачимо ці ножки 8-9 ножка. Но ми побачимо так, більш загальне об'яснення, що у нас є порт С. І ножка від 0 до 15. І якась ножка з цих від 0 до 15, це наша ножка 8, та 9, з якого ми працюємо. Але ось ці із цієї блок-схеми, апаратної блок схеми не зрозуміло, А як же нам програмувати цю восьму та дев'яту ножку, до чого звертатися, по яким адресам, що туди записувати? Розумієте, тут нічого не зрозуміло. От. Це таке загальне уявлення. Ми можемо тільки тут побачити зв'язок між різними блоками. От у нас є наш. Значить, наша флеш-пам'ять, куди е, записується наш, наш код, то есть наша прошивка. Потім у нас є мікропроцесор всередині нашого мікроконтролера. Він тягає команди та дані з нашої прошивки, потім він посилає ці команди дані та через бас Matrix. потім він посилає через apb 2 У нашому випадку це такий, мабуть, алегорічний аналог північного мосту у нашому звичайному комп'ютері. І після цього апб 2 він попадає на шину апб 2 і Попадає на порт GPOC і потім а, на іс із, із 16 ножок він попадає на одну або дві ножки PC8 та PC9 у нашій лабораторній роботі. Тобто оця апаратна архітектура вона показує візок. І благодаря цьому зв'язку ми, ми, ми розуміємо, що для того, щоб на наші команди дів до порта та C9, ми повинні проніціалізувати апб 2 обов'язково та проніціалізувати сам порт С теж обов'язково. Але як про значить, у цієї документації зовсім незрозуміло. Воно дає юзер мануал, дає тільки так, за загальну інформацію. А от детальну або образцову аб, аб, інформацію ми вже бачимо у нашому референс-мануалу. І там ми можемо побачити для максимально подробно, максимально детально про кожен наш блок. Ось Давайте ми побачимо, як у цьому блоці. У нашому блоці це у нас GPO порт С, як він програмується, От. І якими командами він програмується, і як ми програмуємо у реальній нашій лабораторній роботі. Чому те, що ми писали в нашій лабораторній роботі, не збігається напряму з цією документації? Де і як цей збіг він ну, побудований? Розумієте? От. Значить, Ми бачимо, що така детальна інформація, референс-мануал, вона вже має не 100 сторінок, а 600 майже там 700 сторінок. Тобто це вже е, дуже детальне описання нашого контролеру. Настільки детальне, детальне описання, що у нас тут є да, да, також такі назви, як Bit, Розумієте, тобто, тут увесь цифровий сесвіт нашого мікроконтролера тут. А він з'ясований, він показан та розкладен до атому значить, нашого цього мікроконтролера, до програмного атому. Розумієте, програмного. Ми знаємо, що ми у нашому світі, у реальному світі, у нас теж є атоми, але вони настільки маленькі, що ми їх бачимо тільки в електронний мікроскоп. Ну правда, ми вже можемо їх пересувати з одного місця на друге. Є такий, значить, є така можливість. Ну, це, це складне дуже там, дороге обладнання. От. А значить, у нашому значить, програм, програмному світі, у нашому цифровому всесвіті, от, теж є такі атоми, і ось ми з вами пустимося до цих атомів. розумієте? Це дуже цікава система у нас буде. От. Ну, давайте ми побачимо. Де ж у нас значить, Ми побачили, що нам треба добратися до нашого GPO. І... Мабуть, у цій документації ми побачимо, куди записувати і що записувати для того, щоб почав вмагати наш светодіод. Значить, Ось у нас це оголошення. І в цьому оголошенні ми що ми шукаємо? Ми шукаємо наш GPO. Да, і дійсно, наш GPO він є. Значить, General Purpose EO, Input, output він розташовується на 101-й сторінці. І ми йдемо на 101-й 140, 117, 100, 100. О, 101. Бачите? От. І тут у нас о, от так, така надпис, бачите, Bit Set або резерв. Тобто, тут у нас атомарний опис з самого низкого рівня нижче вже не буває і більш складніше не буває. Тому у нас це, це сама складна лекція про наш мікроконтроль, тому що я вам розповідаю з рівня атомних програмних атомів, з яких складається цей мікроконтроль. Розумієте? Якщо ми опускаємось нижче, то ми побачимо, що у нас тут будуть. Будуть показані, як всередині цього порта С і не тільки порта С, а всередині навіть однієї ножки, у нас, що у нас там, розташоване. І ось, раз ми підійшли до цієї теми, що всередині ножки цієї розташовані, я побачив по запитанням, по лабораторним роботі, що не дуже зрозуміло, як у нас ножка, яка під'єднання до світлодіоди, Чому ми ставимо там такі от, значить, таку команду OUT або IN. І значить, студенти плутаються, вони там можуть помилятися, чому іноді ставиться Ін, Аут, і як це, ну, як це зрозуміти точно себе уявляти? Зараз я вам це покажу. Значить, якщо ми побачимо значить, наш мікроконтролер, ось наш мікроконтролер, бачите, то він складається з CPU, тобто внутрішнього маленького мікропроцесору. До якого під'єднаний блок флеш. У блоці флеш там знаходиться наша прошивка, наша програма, яку ми з вами написали. От. Значить, наш CPU зчитує цю програму, і потім він цю програму, куди він, він її перенаправляє у GPU. Це блок, який працює з нашими ножками. І тут треба е, з'ясувати, з якого боку ми бачимо е, на цю ситуацію. Ми можемо бачити цю ситуацію мигання світлодіода, бачите, світлодіод підключений до порта С вивода 8. Ми, бо, ми можемо бачити цю сі, ситуацію всередині нашого мікроконтролеру. Вот, середині, вот, і тоді ми бачимо, що команда, яка вмикає світлодіод, вона йде куди? На аут. Вона з, з, з всередині нашого мікроконтролеру йде. А, як будіть на українській мові, я вже забув. <клес> Йде зовні, зовні у зовнішній світ скрізь нашу цю ножку, розумієте? От. І вона виставляє рівень великий або маленький на наш, злоді, от, на нашу ножку, він світиться або не світиться. Ось тому, якщо ми, у нас точка зора повинна бути, ми бачимо у усі ці явища увесь процес з. Зсередини нашого мікроконтролера. А якщо ми смістимо цю точку зору, наприклад, ми будемо бачити всю цю ситуацію з нашого світлодіоду, то все е, зміниться навпаки. Тобто, світлодіод буде приймати інпут, сигнал з мікроконтролера. Розумієте, От у чому ця плутаниця е, ну, у нас відбувається. От. А, а якщо ми бачимо зсередини мікроконтролера, то навпаки, сигнал на світлодіод йде. Значить, зовні, назовні, то назовні, середині, на назовні, то є на аут, на вихід, розумієте? От. Тому треба ще раз запам'ятати, що усі процеси, які ми працюємо з мікроконтролером, вони всі е, е, мають назву, якщо ми е, знаходимося всередині нашого мікроконтролера. І на усі процеси ми бачимо, ми виглядаємо, ми бачимо з, з серед внутрішньої частини нашого мікроконтролера. От. Ми можемо також. Як Попи, как би бы попит, на ну, українському мову не пам'ятаю. Ну, Спробу. да, да, да ми можемо спробувати, навпаки, считати з нашого сладіоди. Можемо, так, да, можемо. А що тоді буде? Да нічого не буде. Я вам скажу, чого нічого не буде. Тому що світлодіод не може генерувати ніякий потенціал. Світлодіод, ну, по дуже -по дуже великому секрету, я вам скажу, що він може генерувати потенціал. Такий, але ну, він дуже маленький. Якщо його. Засвітити яскраву лампу, дуже яскраву лампою, то він, як сонячна батарея, він може згенерувати маленький потенціал. Там порядка 0,5 вольт, 0,7 вольт, розумієте? Тобто, так, Якщо темно, то 0 вольт, якщо засвітити, то 0,5-0,7 вольт. Але це дуже маленьке, маленька напруга для нашого мікроконтролера. І він не побачить цю цю напругу, розумієте? Якщо у нас звичайний цифровий вход, у мікроконтролера зроблено так: від 0 до 0,7 вольт, це 0 вольт від 1,5 В до 3 В це АЦ це це у нас одиниця. Тобто 0 це 007, одиниця це 1,5 і 3 В. Між 07 і 1,5 це Ну, Неопределенне состояння. Це, це, це його стан, який ми не, не можемо определити. Там е, виникають глюки, там виникають коливання, які приводять до е, глю, глючності системи, які приводять до помилки і так далі. Розумієте? От. Тому, якщо от, ми, е, значить, попыт, е, ми спробуємо, считати, от, то ми считаємо, у всіх випадках ми считаємо з нього просто звичайний ноль, цифровий ноль. І нічого нам це, це считування не дасть. А от якщо ми на нього запишемо, тобто, out, не input, а out, тоді, да, він засвітиться. Розуміє? Або навпаки, погасне. А що наша кнопка? Якщо ми подамо на кнопку, зробимо на аут, ну ми можемо на кнопку подати нолік або одиницю, ну і що кнопка не засвітиться, нічого не відбудеться. розумієте? А от навпаки, якщо ми з нашої кнопки зробимо на вхід і будемо читати цей вхід, то коли кнопка натиснута, вона дає 3 вольта. 3 вольта це одиниця. Якщо вона аджата, вона видає 0 вольт. Ну, схеми схеми можуть, бути, можуть бути різними. Можуть бути навпаки, якщо кнопка не нажата, видавати 3 вольта. Якщо натиснути, видає 0 вольт. Різні схеми. У нашому випадку, коли ми кнопку натискаємо, так зроблена схема, то вона видає високий рівень, то є одиницю, то є 3 вольти. От. І для кнопці ми повинні налаштувати наш мікроконтролер його всі регістри, на вхід. Тобто ми повинні написати якусь команду, що це IN, IN, input. Вот. Ми також робили це в ми писали там, Замість GPIO ми писали pin MODE, in, і тоді ми працювали з кнопкою. І, а для світлодіоду ми писали pin MODE, out. І ми працювали з світлодіодом. So, от світлодіод потребує out. Він приймає сигнал, а з нашого боц боку ми повинні передати для нього цей сигнал, щоб він прийняв. Тобто на аут. А кнопка, навпаки, видає сигнал. Розумієте, світлодіод не видає, він тільки приймає. А кнопка передає. І для того, щоб він передає, ми повинні прийняти той. Тобто О тоді так. Тобто, бачите, ось це ін-аут. Це з якого боку по, ми, значить, ми поглянемо на, на, на цей процес. Якщо ми поглянемо з, з точки зору кнопці, то з точки зору кнопці, які ми натискаємо, то ми робимо аут. Ми кнопки видаємо на наш мікроконтролер, розумієте, на аут. Но програма у нас, вона розташована не, в, не всередині кнопці, вона розташована у мікропроцесорі, у мікроконтролері. От. А для програми, яка розташована всередині мікроконтролера, це IN. він приймає. Тому от це RXTX, прийом IN-OUT, вони змінюються своїми місцями. От. Ну, я вже повторююсь. Зрозуміло, да? так? Ці in out, аут чому воно так. От. Ну, якщо хтось є, будь ласка, скажіть, може є якісь запитання, Запитання, може щось незрозуміле? Що, що? Зрозуміло, так? Да? Ось така у нас і на от. Тобто, Я трохи там, цей матеріал вам розповів. Ну, ну як, як це сказати, ви з цим не, стал, не, не сталкивались з цим, тому це от, ліпше я вам ще раз це розповім. От. Так, от, якщо ми поринемо у глибину документу значить, референс-мануал, ми побачимо, що оця от одна ножка. Кожна ножка з'ясовується, що вона може бути і на вхід, і на вихід. Вона з'ясовується, що вона універсальна. У даному випадку, на цьому малюнку, отут -от -от, я вам показав, що одна ножка ПЦ8 тільки на вихід, а ножка PC6 вона на вхід, розумієте, ну можна зробити і ножку ПЦ8, і не на вихід, а можна зробити на вхід, і ПЦ6 навпаки, не на вхід, а на вихід, як вам завгодно. Тобто кожна ножка тут є така. Трохи більш детальна схема. От. А вже ж вони не, не показують цю схему до атомарних величин, тобто там не, не показують кожен транзистор, з чого вона складається. Тут сотні транзисторів тільки на одну ножку, розумієте? А так от, загально для, для програмування це досить достатньо. Не треба там, детально так, що там можна з Злузу з'їхати. Так, такого достатньо. І ось ми тут бачимо, що ножка. Чому треба подавати таку команду input або output? От, чому треба ініціалізувати по-різному? Тому що всередині цієї ніжки у нас є різні схеми, розумієте? І ви подаючи команду, ви просто змінюєте цю схему. Тобто ви подаєте, мабуть, таку ну, віртуальну команду, вона не матеріальна. Да? Коли ця команда виконується, вона робить зміни у матеріальному світу. Тобто всередині мікроконтролера була одна схема, а завдяки вашому, значить, вашій команді ця схема перетворюється матеріально у іншу схему. У схему, розумієте, Як цікаво. От. Тому до, до однієї ножки є у нас вхідний буфер, ось він написаний: інпут-буфер, та вихідний буфер output-буфер. І бачите, тут є от у вихідному буферу такий от хитрий перемикач. От. А для чого він зроблений? От, от якщо ви пишете от таку от команду, як тут, от я вам покажу значить, GPO mode out. Бачите, mode out. Скажіть, вам, будь ласка, видно вам на екрані оцей mode out? Або ні? Або дуже маленькі букви? Видно, так? Да? Гаразд. Моди аут. Ось це Mode ця аут, команда, ця команда вона і, а, і впливає на цей перемикач. Якщо ми написали моди аут, то він замикається. І тоді, якщо ви будете подавати ще одну команду, слідую команда, Write beat, ця команда пройде скрізь Output дати регістра, пройде через цей перемикач, вийде на ножку, Оця ножка з'єднана, запаяна з цим діодем і він засвітився. От. Отак це працює. Оце і є архітектура мікроконтролера, де з'єднана апаратна частина і програмна частина. Зараз цей момент з'єднання я от вам повинен розказати, Це дуже цікаво. От. Як це з'єднати? Значить, На цієї схеми тут ну, незрозуміло, як ця команда. Аут, моди аут, як вона впливає на цей перемикач. Це просто пока теоретично, я вам розповів. А як це от, детально робиться? От. Потім бачите, тут у нас є ще вхідний регістр, інпут драйвер. Вхід, вхід, тут є такий хитра схема, називається TTL Телшмідтригер. електро, нічого електронного не вивчала, да, ваша група. Нічого у вас, єдрової не було у вас, Маріни Васильівни, Баранова теж у вас не було, не було цих предметів, так? Да, у вас? Були. А, були якісь, так? Да? Хорошо, а тригери у вас були? Баранов були. А, о, ну це, це інша річ. От. Для чого зроблений цей тригер? От зараз я вам трохи по апаратній частині розповім, щоб ви розуміли, що тут зображено. Тут такі три детальки, бачите. Триггер та є у нас два опера, то есть два сопротивлення. Одне під'єднує цей вхід до, під, до живлення, а друге під'єднує цей вхід через опер до, до, до землі. Для чого це зроблено? Да? Странна якась така вот схема. Для чого цей триггер потрібен? Я вам скажу для чого. Справа у тому. Що рівень напруги, яке подається, подається до нашої ну, ніжки, він не, не кожен раз буває ідеальним. Тобто, ідеальне, це що таке ідеальна справа. Це ідеальне, коли, коли нолік, нолік, логічний нолік, подається чітким рівнем напруги у 0 вольт. От чіткий 0 вольт це нолік. А це чіткі 3 вольти. Це не, всю, не буває не кожен раз. Буває, що там замість 0 вольт, це там у нас 0,5 вольт, 0,7 вольт. Що з ним робити? Це одиниця або нолік. Тому прийнято правило, що все ще від 0 до 0,7 вольта, це у нас що? Це у нас нолік. І ось цей е, Шміц, він це робить. Він все, що нижче 0,7 вольт і нижче до 0, він спростує це до нуля. Все ще вище 1,5 вольта і до 3 вольт. Він це робить на виході е, на, на цього елементу у нас чіт, чіткі 3 вольта. Тобто сюди на вході може бути 0,07 вольта, 1,5 вольта, 2 вольта, 3 вольта. Але у нього на виході, все ще поступає всередині нашого мікрокатурович, має бути ідеально. Чіткі 0 вольт або 3 вольта. Все. Ось ця от схема, Трігершміт, він це робить, розумієте, для очищення нашого сигналу. Чому? Що значить тишіще? У нас може бути <кій>, на рівні 0 вольт всякі усілякі завади, тобто поміхи. От. І ці поміхи можуть бути там, ну, там 0 вольт, 0,5 вольт, 0,7 вольт, 1 вольт. Там. Якщо б у нас були очні заняття, то на сілографії ми могли їх побачити. От. І щоб ці завади не впливали на роботу нашого контролера, не зводили з глузду її програму, бо вона може і повиснути, зробити щось некоректне, ось просто він як ніж значить, ножом відрізає все, що нижче 0,7 сім вольта, от, і все, і говорить, це нолік, все розумієте? Вот він спро спростує цю цю задачу. От. А все, що знаходиться між 0,7 вольтами і 1,5 вольтам, це таке ну, неопределенне состояння. Це ось таке от, е, стан не, неясний. От. І він видає цей стан у вигляді таких імпульсів. От. І ці імпульси можуть зводити нашу електроніку, нашу програму з глузду, і програма може зависати і так далі. Розумієте? І так воно іноді і відбувається. Якщо ми. Так напишемо нашу програму і так зробимо нашу схему. Коли у нас оці опери, оці перші опери верхні, ви бачили, вони навіть да, їх не писали, як вони звуться. Ні ці опери не підключені, ні ці опери не підключені, і вход цього тригера просто підключений до цієї ніжки, такий, такий така схема підключена, називається Флотін, тобто плаваюча. Чого воно так зветься? На жаргоні електронщиків це зветься, що цей вивід він побуває у повітрі, тобто висить в воздухі. Розумієте? От. І чому це погано? А я б чому це погано. Тому що у повітрі, так би мовити, у ефірі, от, у радіоефірі є завад навалом. От, Коли ми уочно ми займалися, ми брали осциллограф, він дуже чутливий, так, такий же чутливий, і на який наш мікроконтролер. Ми касали з пальчиком до його виводу, і він на екрані нам показував 50 Гц наводка від нашої 220 вольт. Тобто у нас прямо у стінах йдуть у нас кабеля, провода, і вони з'ясовуються, що ці кабеля випромінюють радіоволни, які впливають на нас, і прямо на набігать наші, по нашій кожні. Розумієте? <кій> <кій> вот. Значит, Рівень достатньо великий. Від 1 вольта до 6 вольт, чим ближче ви до цього значить, кабелю, тим більш напруга. Розумієте? І мікрокатори такий ж самий, він дуже чутливий. Якщо оцей вхід. Просто ставити непідключений підключений програм ні до чого, от, е, і от, ставити його в повітрі, то він буде лавити, піймати цю значить, заваду. Ця завада буде попадати всередину нашого мікроконтролера, визиваючи крах нашої програми. Розумієте? 50 разів за секунду там 0,1. Уявляєте собі таке діло. <кій> Якщо у нас цей мікроконтролер, наприклад, він е, стоїть на касі у супермаркеті, і до його ніжці його пін підключений. Значить, зитувач штрих-коду, вот, то цей зшитович штрих-коду, він. А, якщо бачите, тут опять же взагалі, звідкіля на цей процес бачите, якщо ми бачимо з боку нашого сканера штрих-коду, то для нього це вихід. А якщо ми бачимо з точки зору наш мікроконтроль, то для нього це вхід, розумієте? То, щоб прийняти з, з нашого штрих-коду, обладнання шитення штрих-коду сигнал, ми, ми, ми обов'язково потрібно налаштувати цю ножку, яка приймає сигнал на вихід, на інпут. Але з боку цього значить, нашого сканера штрих-коду, це, це для нього буде вихід. І ось цей вихід. Він видає чіткий сигнал 0 або 1. Там от схема, яка не може видавати яку, якусь заваду, розумієте? І тому наша наш, наш ця ножка, і завдяки тому, що вона підключена до цього нашого сканеру штрих-коду, сканер штрих-коду дає для цієї ножки чіткий 0 або 1. І завади, тобто поміхи, у нас не відбуваються. У нас все класно працює. Але якщо там, наприклад, там уборщиця там а Значить, там цей як є, там, швабри, вирвіться провод від сканера штрих-коду. У нас вдруг зміниться ситуація така, що у нас на це, до ІОПІ піна до входу нічого не підключено. І тоді він буде ловити усі. Це наша завада. Розумієте? І там наша каса, там буде щось з нею трапитися, не гаразд. Розумієте? От. От. І тоді ви можете зробити так, що ось цю два перемики перемикача, бачите, онов зверху, онов знизу, ви можете зробити так, що ви можете, так би мовити, на жаргоні желізячники впідтягнути оцю вхідну ножку або до землі, або до, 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 жи, до напруги живлення. І тоді, якщо ви відірвете цю ножку від, значить, від чогось, від входу взагалі від того, що ви як ви запрограмуєте, у вас на вході буде не середній потенціал, там порядка 1 воль 1,5 вольта, який буде вам цю вашу програму д -д -д -ну, дергати, розумієте, От. А там буде чіткий 0 або 1, одиниць. Розумієте? Ось для того, щоб це не відбувалося, треба, що є такі от перемалікачі. От бачите, як все. Досить складно, але все більш складніше вже не буде. Ось глибше у апаратну частину ми не будемо перенати. Але я вам просто привів приклад для того, щоб ви зрозуміли, що іноді такий опитний програміст для мікроконтролерів він може передбачати отакі, отакі от випадки. От і в свою програму мікроконтролер може так налагодити і вхідні частини, знаю усі ці всі завади, так щоб у нас оці нагаразди були найменшими. Розумієте, так? Да? Ну і що тут ми бачимо? Ну так, да, це дуже цікаво. Ми бачимо, що у нас такі от є всередині блоків, у нас є ще теж маленькі блоки з перемикачів, з уляких там опорів, з уляких там тригерів Шміта. Ну і що це нам видає? А нам треба же це якось програмувати. Ось, наприклад, нам треба з'ясувати, як нам вимкнути оце от вимикач. Значить, що ми знаємо? У нашій програмі цей вимикач робиться за допомогою команди mode Out. Ну і що? Але ми з вами знаємо, що цей mode out мікроконтролер у о, прямому вигляді, він не, не розуміє. Він розуміє тільки цифри. Тобто, якось там цей mode out повинен перетворюватись у цю цифру. І яка цифра повинна бути, щоб цей моди out, цей ну, перемикнеться на режим на виходу? На Для цього ми будемо йти далі. І у нас там є такий регістр, який звідси output data register. А, ні, не output data, А, BSRR і BRR. Це регістр, який його перемикає. Бачите, ось тут далі. Слідуюча схема вона ще більш детальніше показує цей перемикач. Вона його показує от як. Вона його показує, що він складається, він ще складніше, що у нас тут є ще маленький блок, output control, Control. а для чого я вам ще це показує? Що у нас є два транзистора. От у нас є push-pull. push-pull це у нас От. Тягни та товкай, якщо перевести з англійської мови. А верхній транзистор, він у нас що? Він у нас толкає, а нижній у нас тягне. І тому у нас є така цікава, цікава дві букви. Це ПП. ПП це пушпула. А якщо у нас залишається один нижній транзистор, то це транзистор з відкритим, з відкритою ножкою, або він ще зветься Open Drain, тобто відкритий колектор. Там для якихось інших задач, це, значить. Робиться. Я зараз не треба вам розказувати, бо у вас е все одно ви це не запам'ятовуєте. Ну, запам для чого я це вам розповідаю? Я вам це розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, що ось ці всі моди, ось ці всі аут і ці всі ПП, вони ось через це дерево проєкти перетворюються у цифри і у адреси. Усі ці цифри і адреси потім потрапляють у. А, значить, регістри, а ці регістри впливають, вони замикають ці регістри, ось цей от контакт. Вони впливають на ось ці от, а, значить, транзистори, вони впливають на усі перемачі, он-оф, ВДД, розумієте, да? і ось цей складний зв'язок зараз я от вам і розказую. Значить, Давайте ми з'ясуємо: де ж наші ці далі йдуть. Опис усіх от регістрів. Значить, зараз я вам покажу. Ось є документацію, воно тут є. Так, зараз. О, от, наприклад, перший регістр він зветься як? А, він зветься Configuration Register low. Тобто це регістр конфігурації. Розумієте? Ось його назва GPO. Замість XA можна поставити будь яку назву порта, а у нас порт є A. Порт B, порт С, порт D, порт E, розумієте, да? можна буде написати GPO CRL Та указати, ми повинні записати у його біти, атомарні біти е нолики та одиниці. І ці нолики та одиниці замкнуть або розімкнуть, вимкнуть або вимкнуть. Ось ці, всі наші перемикачі отут от перемикач. Та отут, от перемикач зверху, отут, бачите, два перемикача. От, через оці маленькі комірки пам'яті у регістрі бітових цих атомів. От Давайте ми з вами побачимо, що тут написано О. Значить, якщо у нас input mod, значить у нас режим входу, то якщо ми запишемо до регістрі CNFY 1.0, бачите CNFY 1.0, це ага, це може Y, це може бути будь-який. Це NF0, це NF1, це NF2. Що це таке? Це nf 0 це nf 1 це, це NF2. Це у нас ножка, тобто кожна ножка, наприклад, у нас восьма ножка. І ця ножка, що вона має? Вона має: ось давайте ми ще раз, щоб ви розуміли, чому для кожної ножці багато різних регістрів, багато різних атомів. Наша ножка має. Повинна мати біт, який, атомарний біт, який перемикає цей перемикач. Вона має ще два біта, які змінюють цю пушпульну пару на open drain. Вона має ще біти, які перемикають on-off для цих двох опіров. Вона має бути ще біт, який перемикає от, або до цифрового виходу, або до альтернативного виходу. Розумієте? От. Короче, Кожна ножка має декілька регістрів, які цю схему змінюють таким чином, щоб ми отримали те, що нам потрібно. От. Тобто багато перемикачів. Ну, давайте розбиратися з кожним атомарним бітом і з кожним таким перемикачем. От ми взяли там біт регістра, і тут ми побачимо, що якщо у нас є інпут, інпут моди, значить вход, а це у нас режим входу. То, якщо ми положимо у цю, у цю камірку, це нуль, нульова ножка. ага, Тут від 0 до 7. Ну, давайте у нас же 16 ножів у нашому порту C, Тому ми перейдемо до якого регістр? Бачите, Configuration Register High. Тобто, у нас є Low, це від 0 до 7. Low. А є у нас ще один регістр High, Він від восьмої ножки. До 15 ножки. І якраз наші дві ножці це 8-та та дев'ята 9 ножці, які працюють з нашими слодіодами. Якщо ми їх зробимо на вход, ну, ми в лабораторній роботі працювали не з, не з входом, а з вихідом, ну не ми можемо восьму ножку зробити так, щоб вона була на вход. Що для цього треба зробити? Це треба зробити, взяти ось цей адрес 004, оцю цифру. Потім ми повинні взяти цифру, яку. 3 та 2 біт, другий, то третій. І у другий біт і у третій біт записати отакі біти. Якщо 2 нуля, то це у нас аналоговий вход, це ми цю ножку порт, це, порт там c 8 ну наприклад, у нас це все порт C, Підключуємо до нашого АЦП. а це, АЦП має аналоговий вхід. Якщо у нас там є, ми бажаємо підключити до нашої допустим, кнопці. Плаваючий вход, то тоді floating input, бачите, 2 біта, 0,1. Тобто, 1 це ми у другий біт сюди записуємо, а 0 ми пишемо у третій біт для восьмої ножки. бачите, Це NF8. Усе найбільш детальніше, все детальніше і е, менше нічого не буде. Ми працюємо зараз атомами нашої цифрової силені, нашого, нашого цифрового світу, нашого мікроконтролера. Якщо ми цю же ніжку, це восьму, ми її зробимо на вихід, то це у нас output моди, бачите, output моди, то тоді теж ці ж, ці ж самі дві 2, 2 біта. Вони дадуть нам два біта дадуть 4 варіанти. Якщо 2 нуля, то це пушпульна пара. Якщо на 01, то це відкритий колектор, це Open drain для... Цифрового вихіду 01. Але у нас є альтернативна функція. ну, Наприклад, ця ж ножка вона може бути під'єднана не просто до цифрового вихіду, вона може бути під'єднана до, під до нашого Уарта. Наприклад, УАРТ це аналог значить, зернета у звичайному комп'ютері. Вона може бути підключена до. І I2C, вона може підключена до SPI, це праця з SD-карткою. Розумієте, вона може бути підключено до DAC, до цифроаналогового перетворювача. Тоді усе це, все підключено до альтернативної функції, усі всі такі допоміжні функції звуться альтернативною. Та ці альтернативні функції вони можуть працювати скрізь пушпульну пару. Та скрізь open Drain пару, та скрізь різні транзистори. Для цього треба змінити ось ці 01 та 0, ці 2 біта. От. У мене ще є одна така табличка, зараз я вам її покажу. От така табличка, де може більш зрозуміло для вас, бачите, ось це cnf 0 CNF1. От Якщо ми бажаємо зробити. Що у нас, наприклад, плаваючий вход це робота з кнопкою, то ми повинні забити у CNF 1.0, у cnf 0 одиниця. Та у нас є два режими мод 1 та Mod 2. Не знаю, чому тут розділені. От. 2 записати. Але якщо ми 2, це пост після збросу. Якщо 10 МГц, 102 і 1,150 МГц це швидкість праці з нашою, значить, з нашою ножкою. А це, якщо, бачите, для входу у нас 4 варіанти, і для виходу теж 4 варіанти. Ось вони всі ці показані. Значить, ми, ще у нас є який регістр, який Працює з моди. І цей моде для кожної ножки ми, ми можемо поставити різну швидкість праці. Тому, тому ми цієї значить, референс-мануал, повинен бути якийсь регістр, де. А, от, а, значить, що у нас там, як воно Забув я. А, Швидкість мода 1 та мода 0. От. Ну, давайте побачимо, що там у нас буде. Значить, що у нас далі? Далі у нас. Input, дата регістр. А це у нас. Що у нас це таке? Це у нас вот що таке. Це у нас, зараз я вам покажу. Це у нас, якщо ми а, прочитали якийсь сигнал, якийсь сигнал з нашої, значить. О, ще хтось прийшов. Так. А, якщо ми прочитали з нашої ножки, якийсь сигнал, вот то це ноліка або він попадає, або Input Data register, або Alternative Function Input, або Analog-Input. Розумієте, тут є цілих три входа, цілих три ну, получателя, як так, які получають наш сигнал. І він попадає в наш Input data register. Де цей input data register розташований. Він розташований. Зараз я тут. Так. О. Він розташований за такою адресою там Offset 008. І тут для кожної ніжки у нас виводів у кожному порту, бачите, тут порт GPO і X. Замість X це може бути GPO A, GPO B або GPO C, а в нашому випадку це Ось Наприклад, ми. Бажаємо ножку восьму підключити до. ну, считати З восьмої ножки спорта С, яке значення ми можемо считати з нашого светодіоді? Ну, Слідодіо ніч, нічого не видає, він видає кожен раз тільки 0. Але ми можемо считати. І тоді у нас у восьмому біті, бачите, адрес восьмий. Тут рит. Тобто ми можемо. Тільки зчитувати, ми не можемо туди нічого записати. Ось, Наприклад, тут можна записати Read або write, R або W. А усей регістр ми можемо тільки зчитати. Ми повинні звер... звернутися по цифрі 08 з... до біта 8, і тоді ми зчитаємо з нього, значить, що у нас там твориться на, нашій... на нашому виводі е... підключення сладіода. Якщо ми до 9-ї ножці підключимо нашу кнопку. То тоді, якщо ми на кнопку натиснемо, бачите, я тут малював, якщо ми натиснемо, то у нас з'явиться 3 вольта. Ці 3 вольта е, значить, вони попадуть у, через е, ножку ну, в даному випадку PC6. Ну, Нехай, нехай буде PC6. Вот. То тоді у ir 6 бачите, input data register 6 у адресу 6 та у адресу нашого порта 08, ми зчитаємо там. Наші три вольти, ми штамо як логічно Розумієте? Ось це, хлопці, та дівчата, ось це, це саме складний матеріал за весь семестр. Складніше нічого не буде. Я не буду з вас е, значить, требувати, щоб ви усе все знали отак от до, до цих атм. Але загальне уявлення, от як це все робиться, ви повинні мати. розумієте? Тому що для чого це повинні мати? Тому що, якщо ви пишете код. То зараз я вам покажу, як цей код, як ця команда GPO right Bit, як вона перетворюється потім за допомогою цього дерева проекту, як вона перетворюється в звертання до регістру. А регістри я вам зараз отут -от їх розповідаю. А потім ці регістри всередині цього дерева проєкту, назва цього регістру, перетворюється в звичайне число. Ось у це число бачите, 0,08. І це число попадає у прошивку, ця прошивка попадає у контролер. Ось такі у нас піраміда, шарів нашого торту. Саме верхній шар нашого торту це у нас зрозуміло для нас, для людей, команди GPO bit, right Потім вона перетвориться в ім'я, а потім ім'я перетвориться в цифру, цифра прошивку, прошивка, прошивка контроль, розумієте? контролю. Все, ну, Всередині контролера, тільки цифри, ніяких МН, ніяких букв там немає, тільки цифри, розумієте? Ну ми, люди, ми, нам цифрами там дуже, неможливо не, не це запам'ятати. А ось імена та ось ці такі букви речення ми запам'ятаємо. Тому от у нас я вам повинен розповісти про усю цю систему. Чому? Тому що о цієї можуть бути, якісь нескладухи, нез'ясованості, розумієте? І ось ви написали таку команду, починаєте компілювати. І при компіляції виникає помилка. А де її шукати? А фіх його знає, розумієте? Звиняйте мені, будь ласка. От. А от якщо ви уявляєте собі, як відбувається передача від цієї команди до числа до компілювання, де шукати усі зв'язки у цьому дереві проекту ви легко, ага, bit Треба знайти, де це райбіт у цих файлах є. Ага, знайшли. А що цей райбіт перетвоперетвориться? Він перетвориться регістр. Гаразд. А цей регістр треба теж знайти десь, де він перетворив у число. Отут він перетворюється. А потім ми бачимо, що там. Написано на райдбіт, right а там написано радбіт right все великими буквами. А, так от десь зв'язок пропадає, розумієте? Де, тому, значить, ви повинні написати не отак, от райдбіт, right велика буква маленька, а, потім, а все великими буквами. Такі випадки бувають, розумієте? Ну ви легко, е, легко знайдете цю помилку, коли ви уявляєте, як це працює. це я вам зараз і розповідаю. От. У ордини у нас такого не було. Значить, І зараз ви побачите, чому треба усе це все знати, тому що швидкість праці. Швидкість роботи мікроконтролера, якщо все це робиться, вона звеличується у 30 разів, у 15 разів, у 5 разів. Тому ну, досить складна така от архітектура. Ну, якщо один раз в всьому розібратися, то ну, все це зрозуміло, Зато виграш у швидкості у там, десятки разів, розумієте. От. Ну йдемо далі. Значить, Значить, оце, зрозуміло. Input дати регістр. Давайте ми знайдемо, е, а де у нас знаходиться регістр, який перемикає оцей перемикач, пам'ятаєте, я вам показував для виходного порту. Оцей перемикач е, він у BSRR і, і або у BRR. Вот, Бачите, BSRR. Вот. Це порт битсет регістр. Іли БРР, зараз побачимо, я вже не пам'ятаю. БРР. bit. Ага. Ось вот, у нас Configuration Lock угу. Значит, Тут трохи інакше це зроблено. Тобто цей перемикач э, він э, там ну, якось косвіно перемикається за допомогою реєстра. Давайте ми з вами розберемо такий момент. А через який регістр ми з вами вмикаємо наш світлодіод. Ми його з вами вмикаємо через регістр ODR Output Data -регістр. Бачите? Цей регістр э, він э, він не один, цей регістр є у кожного порта. У порта А свій ОДР, у порт Б свій ОДР. І ви повинні написати GPO A ОДР, GPO B ОДР. а потім ви повинні, повинні указати, цей ОДР містить 16 біт, 16 атомів. І кожен з цього атома, з цього шарика ви можете в нього покласти 0 або Розумієте? Ось у нас порт С. Ми, ми потрібно записати GPO. Це ODR подати регістр і указати наш вивід. ну, Наприклад, порці8. У біт 8, бачите, ODR8 ми повинні записати що? Одиницю. Тому у нас і там був такий апарант, який писав одиницю або ноль. Апарант бітсет або бітрезет. Бітсет, у що повинен перетворитися? У ноль. Ой, у одиницю. А бітрезет у що повинен перетворитися? У нолік. Вот. Потім от этот Pin 8, що, ви, що тут написано, бачите? 8. Pin 8 повинен у що перетворитися? У біт 8. У біт 8, розумієте? А set reset показує, який біт ми кладемо, записуємо цю камерку, розумієте? Отак це працює. Так. Ну, і ще у нас є біт set Reset, от этот BSR. Ну, зараз ми з вами побачимо, як воно зв'язане. А хто ще, не, хто ще є, хто ще слухає, хто ще не уйшов? Мабуть, може, є якісь запитання до цього моменту. Я вам розкажу 10 разів одне і те ж, тільки щоб ви зрозуміли хоч як-небудь. От поки що зрозуміло вам оце все? Так, зрозуміло. Ага. От давайте ми з вами зараз ось цим тартом, з шарами, ми розберемося. А як же нам так хитро перетворити оці-всі? Дуже зручно і понятно, зрозуміло нам команди у числа. От. А для цього у нас є такі хитрі файли. У нас є такі файли GPOH, H, header, заголовочний файл, і GPOC це файл, собственно, коди. Тобто, у даному випадку, що у нас тут робиться? У нас тут програма написана на рівні бібліотеці SPL. Це Стандарт Peripheral Library. Але у нас є один приклад хитрий, який написан на більш низькому рівні, на рівні, який зветься CMC. CMC – це у нас core, Core ядро. Це у нас написано, він на рівні ядра. А ядро, з чого воно, значить. ой, як Воно состоїть із отаких таких отаких от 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 портів, розумієте? От. Тому, якщо є цей приклад. Він робить те ж саме. Цей приклад робить те ж саме, він теж перемикає на сладіот туди-сюди. Ось цей приклад є, зветься він GPO Blink. Якщо я отак от, е, нижче його опущу, то у нас, бачите, є GPO LED, він написаний на бібліотеці SPL. А є у нас GPO Blink. Якщо я вимкну GPO Blink, то тут є так, така замість write bit і там е, GPO C, Pin 8, там, і, все, і все, все дуже зрозуміло, дуже все зрозуміло. Тут же не дуже понятний такий запис. Тут написано так: GPO C, понятно, що це порт. Да, це. Далі йде така хитра команда, як ODR. ОДР. не незрозуміло, що це таке. А це не команда, це регістр. Це регістр рівні нашого ядра, рівні СМС. І якщо ми тут побачимо, то ось він цей регістр. Бачите, ODR. Тобто ця команда звертається прямо до заліза. Розумієте? Вона повинна ця команда указати, який у нас. А там біта, тобто який пін. так і є, вона пише GPO Pin 6, розумієте? От. але тут не указано, що тут не указано, а який же у, цей, у цю камірку, які ми кладемо біт, 0 або 1. розумієте? Але тут є, є така хитра. Хитресть полягає у тому, що цей ODR, якщо ми до нього звертаємося, він просто переваращує. Якщо там був нолік, то стає одиниця. Якщо була одиниця, то стає нолік. Ось от. Отака странна апаратна архітектура, розумієте? Якщо до нього звертаємося, якщо в нього записано, то от робиться такий переворот. От. Тому цей переворот, зветься ще тотжил, тотжил. От. Ну, Це такі детальки. Не, на цьому не, не заостряйтеся, не треба. треба от, зараз треба зрозуміти, що, що у нас є рівень програмування на рівні регістрів. В, воно Тяжко ну, його трудно прочитати, і трудно зрозуміти, що таке. Це треба в пам'яті знати, тобто це треба дуже довго вивчати цю документацію, щоб запам'ятати, що таке ОДР. ОДР це output, Data Register. Знати, що таке IDR, бачите, ІДР, що IDR – це Input Data Register. І всі ці скорочення знати на пам'ять, тому що ну, не зрозуміло. А якщо ми. Пишемо на нашому е, понятному язику бібліотеці, то тут вже нема скорочень, тут вже GPO bit». О, все зрозуміло, ми записуємо якийсь біт кудись там, розумієте? Да? Ну от Давайте ми і з'ясовуємо. А де ж як це працює? Значить, десь у нас, у цих файлах повинна бути така штука, що замість GPO A у нас потрібен. Е, це GPOA, це слово, яке зрозуміло людини, воно потрібно бути замінено на, якісь, на якесь число, чітке число адресу цього порта GPOA. Ну, Ось, Наприклад, я покажу цей адрес. От он у нас є Ну, адрес, не порта, GP, не всього порта GP, це, допустим, а конкретної ножки. Ось, наприклад, у нас є ножка. GPO четверта ножка якогось там порта. І от, бачите, вона замінюється на ці на числа. І ось ці числа вони йдуть у прошивку. Прошивка вона э, состоїть тільки із цифр. от, Там немає ніяких букв, тому що зрозуміє то тільки цифри. Де воно ось це ось таке, ну, соответствие, ця ось залежність, де воно написано? Написано у ST, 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 STM32, а, а тут помилка, бачите. GPO X. Зараз ми з вами побачимо. Значить, от у нас GPO X. Господи, що я там намалював? H. GPO H. H. Це хедерний заголовочний файл. Якщо ми в нього зайдемо, то ми все цього в нього, всі ці цифри в нього і побачимо. От. Значить, ось наші всі піни Значить, від, від ножці 0 до ножці 15, вони мають. А, значить, от, от цифри замінюються. Вони. Наші порти, GPO порт. Тут він проходить теж через порт А, це адрес 00, порт Б 001, порт С 002. Розумієте? Ось у, от, значить, у цьому файлі у нас є ну, показана залежність між нашими буквами, між нашими цифрами. Давайте ми з вами побачимо, а як піни наші перетворюються у. Так, піни тут є. GPOH. Ага, А вот это є піни. От наші піни перетворюються ці цифри. І порти перетворюються ці цифри. Зрозуміло Роз, вам, то да? Тобто, коли ми пишемо з вами отакий от от код GPO A, це у нас тоді. Тоді у нас в GPO замість GPO підставляється цифра 0.0. Розумієте, да потім ми пишемо GPO pin 8. За GPO pin 8, вот оно, пенсіос 8. Підставляється число 008. Ну, а bitset bitreset там теж повинна бути або тут, або в іншому файлі повинно бути указано. Так. Этот GPO pin, set, стоп, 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 як він там звається? А, bitset bitreset. Bitset bit. де ж должно быть bitset bitreset, теж должно быть. Вот, бачите? Bitset. Це у нас нолик. О, bitreset це у нас нолик. Інше у нас бітсет, це у нас логічна одиниця. Тобто теж перетворення усіх наших букв у числа. Все. Тобто, оцей файл GPO H, він що перетворює? Він перетворює аргументи. Це ж аргументи в функції, да, вхідні аргументи. Функція у нас яка? gpo write bit Ця функція потребує раз, два, три аргументи. Перший аргумент це порт, другий аргумент це ножка порта, третій аргумент це ноль або одиницю, ми в нього записуємо. Усі ці аргументи описані у заголовочному файлу. Замість за трезет або сет підставляється 0 або 1. Замос Піна 8 підставляється ось такий. Бачите, 0-0, ось такий сигнал. І замість порта, там у нас ще є порт. Порт далі. Де Ні, ні, вот. за... ще там був. Де ж там був? Що пропустив наш порт? Ось так. де ж порти? А, вот, Замість порта А ми підставляємо 2, 0. От. От, так от у uh, GPOH воно перетворює аргументи нашої функції у числа. А як сама функція у нас перетворюється? Вона ж теж повинна бути перетворена у якісь числа. А тут у нас SPL. Це другий шар. Під SPL, під цим шаром, у нас є шар, який системний. А ось функції у нас знаходяться всередині іншого файлу, не хедерного, а сішного файла. файлу. Якщо ми зайдемо у c файл, то ми будемо в ньому сказати, що gpo write бачите? ось це наша функція. І тут ми бачимо, що функція вона не перетворюється одразу у числа, вона спочатку перетворюється у що? У імена наших регістрів. Бачите? Ми бачимо такі БСР і та BRR. Бачите? І Якщо ми тут... ми знайдемо ці BSR і BRR, де... О, BSR. І БРР. А що вони роблять? Значить, BSRR, що він робить. Він set Reset Регістр, а БРР, що він робить? Просто Reset Регістр. Бачите, така складна архітектура, замість того, щоб БРР Reset, а БСРР set, з'ясовувався, що можна і тут, і тут поставити і так, і так. Короче, у чому справа? Справа у тому, що наша функція, яка запис, записується однією стрічкою. У нашій бібліотеці SPL, вона розкладується на від 394 до 4009, то є 9 плюс 6 на 15 строчок, розумієте? Тобто мікроконтролер повинен зробити 15 кроків. Ну тут є одна тут, як коментарі, ну, гаразд, 10 кроків, для того, щоб виконати цю команду. Але якщо ми б писали цей же, ну, цей же код на, не на, на, через SPL, а біля низьким уровнем, через наше, та, як його, господи, це через MC's, ми б написали усього-навсього, одну таку команду BSR, і все. І якщо ви розумієте, швидкість виконання за допомогою такого стилю програмування, от зразу вона підвищилась майже у 10 разів. Розумієте? Ось чому. А, ну, якщо вам треба зробити дуже компактний код, так не тільки швидкість падає, а, але і об'єм пам'яті пам'ять пам'ять забуваються усіма командами. При компіляції компілюється усе це. На жаль, розумієте, усі переходи. Якщо ми візьмемо ось цю наш приклад, ось цей приклад ми бачимо, що він, він працює не з SPL. він працює зі скороченими числами. Ой, зі скороченими іменами, а це що? Це у нас рівень прямого доступу до ядру. Замість, замість 10, там 15 строчок, як в, в бібліотеці СПЛ, ми пишемо тільки одну строчку і все. Але для того, щоб написати цю строчку, нам треба пам'ятати усі назви, скорочені назви цих регістрів. Ну тут отак: от от. нос витягнув, хвост зав'яз, хвостю, нос зав'яз. Розумієте? От. Для чого це робиться замедлення, ну, заповільнення праці роботи контролера, Для чого ми пишемо такі от конфети великі. От. Для того, щоб замінити оце ОДР, який, ну, починаючи, наприклад, програміст, він не може запам'ятати, ну, 700, мабуть, 700 страниць, і кожен раз йти у цю документацію і, там, і шукати, що таке ОДР. розумієте? От. А, для, ми робимо більш чоловічу. Більш чоловіче вигляд, і тоді GPO RedBit можна просто, да. Ну тут все ж понятно. Функція, три аргументи, все у нас працює. От. От. А потім, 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 значить, у значить, що треба з'ясувати, що аргументи функції, вони, все, вони всі записані у хедерному файлі, а сама функція розкладена у сішному файлі. розумієте? Але це не все. Десь, десь там у глибині, у глибині ODR, ми що? Ми треба теж цей ОДР перетворити у що у цифру. Ми ж усе ж у нас всередині це числа, розумієте, ось це 0,010, його адреса. Це зміщення у нас offset. все. Тобто для кожного порта, кожний порт має ще довгий великий адрес, розумієте? От. Тобто ми повинні цей, цей регістр там БСР і що ОДР, да? он пудати регістр, і що у нас там. Я ще забув. Ага. ОДР, да, ОДР, ми повинні це ОДР перетворити теж у число. От. І десь і серед цих оцих файлов теж є така, такий запис, що ОДР, він відповідає такому-то числу. І таким чином, при компіляції, усі ці наші записи перетворюються у числа. Але, щоб це все, все гарно, гарно працювало, всі ці імена повинні співпадати. Якщо ви пишете ось тут о. GPO write bit, то це означає, що у файлі GPOC теж повинна бути до букви і до його там великі-маленькі букви співпадати ім'я. Тоді цей сішний файл буде працювати. Якщо якісь букви там не співпадають, трохи там велика-маленька, то що виникає помилка при компілюванні? розумієте? От. Це буває часто. Ви берете якусь бібліотеку там, з інтернету, пишете код. А ви з'ясовуєте, що ця бібліотека має, він вона має якусь нову нову або навпаки стару версію, розумієте? І вони ось вони забажали трохи змінити ім'я. От, от їм так показалося. І все. І ця бібліотека не працює. Ну якщо ви не знаєте, які зв'язки між ними, то ви будете в паниці, розумієте, де це шукати. А якщо от вам це розповісти, а ви, а, значить функція вона знаходиться у сешнаму коді. Ну, давайте ми побачимо. А може у цьому сечному коду взагалі такої функції немає. Ну от її не прописали, треба нову версію. А в нову версію вони записали цю функцію. розумієте? Вони цю функцію розклали до рівня цих от регістрів. От. А може бути і так, що ця функція описана, описана але ці регістри вони мають якесь інше ім'я. Так от, що цікаво, цікаво те, що заліза майже однакове, і ось е, назви функції бувають чистеччі, ну буває, що не співпадають. Але ось назви регістрів, це ж заліза, воно ж не змінюється, розумієте? І от, якщо ви е, ну, здобули в інтернеті код, написаний на е, рівні регістрів. То майже майже. Ну, всегда, ну майже э, він запрацює. Чому? Тому що регістри майже не змінюються. Це, то, тому що назви реєстрів прив'язані до заліза. розумієте? А виробники заліза вони дуже не люблять щось змінювати. А от якщо ви знайшли код, який написаний за допомогою бібліотеки, то тут хто у що гаразд. Тот напише бібліотеку з такими іменами, то з такими, розумієте, да? <bby> Вот. Ну от назви цих регістрів вони це вже на уровні нерівні рівні системи, і вони десь повинні знаходити. Я не шукав, або, або в, у, значить, всередині заголовку ядра, от вони можуть бути всі регістри написані, от, або там вони можуть бути написані у Буту. Ну, можна пошукати, знайти. Що і там теж буде написано, що БСРР ось такі вот адреси. Зрозумієте? Ну, давайте, ну, БСРР ми, здесь, він ми здесь, ну, у хедерному. І... Ми не знайдемо ремап, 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 це не те. Хорошо, може сішно він великий. Може там десь в кінці? Так, що у нас? Бачите, кожна функція описана. Ну, то це бібліотека. Так, це ж, бачите, цср БДЦР, це що? Регістри. Все з'ясовується. А якщо напряму писати на цих регістрах, тільки одна або дві строчки, розумієте, наскільки, наскільки скорочується код, але наскільки, наскільки ну, більш, більш тяжко, бачите, от ще є регістр. І кожен з цих реєстрів, якщо ми бажаємо узнати, що він, що, що він робить, ми тоді попадаємо сюди, робимо пошук і знаходимо ці регістри. Давайте спробуємо знайти ради, ради цікавості, знайдемо або не знайдемо. Експромпт. Так, Ctrl F. Я Ctrl -F. А ну. Так, дэвин там? Так, ну. А, да, е, бачите, RCC, тр -тр -тр, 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 тр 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 Так, о, бачите, вот он называется. А АПБ-1 периферал резет регистр. И кожен бит, кожен атом тут написано. Что он робить? Значит, Тут з 31-го, бачите, у цьому регістрі майже усі 31 біт вони писали. Ну, Давайте спочатку почнемо з біта. Там О, нульовий біт. Якийсь таймер, значить, зброс таймера, зброс таймера 2, зброс таймера 3, зброс таймера 4, і так далі. Тобто, усе можна, усе можна знайти, що він робить. Так, ну давайте. Я тут пошукати. Так, БСР, да? І на цьому. Я вам не буду вас мучити, БСР. Ага, немає. Ну, все. Значить, е, число, яке представляється під БСР, воно десь у якомусь там іншому. Я ради, ради цікавості, я все-таки знайду і вам покажу де. Тобто, зрозуміло, да? ось цей багатошаровий торт, який перетворює, який перетворює наш красивий, симпатичний код, маленький, такий, удобний, понятний, за допомогою всіх-всіх перекладачів. Хедеров та січних, от, він перекладає наші всі функції, наші всі аргументи у останні числа. І всі числа при компіляції пишуться у прошивку. Прошивка пишеться у наш мікроконтролер. Так. Зрозуміло ли вам все у це? Є якісь запитання на цю тему? Ні, немає Ні. зрозуміло. Да. Хлопці та дівчата, дорогі студенти, усе, це саме страшне, що є у цьому предметі. Більш нічого страшного, більш страшного немає. Я на наступній лекції це ще повторю з вами, і вас так трошки поопитую, щоб з'ясувати, що ви зрозуміли. От. Все. От це і є внутрішня архітектура мікроконтролера. Програмна та апаратна. Як вона зв'язана? Ви бачите, да? Значить, апаратна це блоки. Які зв'язані між собою в юзер мануал, ці блоки можна побачити, як вони між собою. Для чого це потрібно бачити? А ось для чого, наприклад, от я завантажу юзер мануал, от. В юзер мануалі ми бачимо, що у нас для того, щоб допомагати нашими світлодіодами, от. Ще зараз О. плюсик поставлю. Наші світлодіоди підключені до чого у нас? До порта С. Ми мікеруємо з нашого CPU, бачите, з нашого контролера. Значить, наша команда проходить через Бас-Матрикс та через, мовби алегорічно кажучи, північний мост, який зветься пб 2 потім попадає в порце на ніжку 8. І завдяки ось цієї апаратної архітектури ми, ми можемо визнати, що нам обов'язково потреба ініціалізувати цей апб 2 і тільки після нього ми можемо працювати з портом С, розумієте? У референс-мануал. Це не очевидно. Там ну, ми взяли наш там порт, як ми там його назвали, ОДР, он register, да, Вибрали. Давайте: Ctrl F. І я наберу ODR. Ой. Так, ODR. ОДР. Вот. odr 112. Ну, далі можна. Так, ODR. Так, це от, бачите, тут є такий цікавий опис, що вони. Так, далі, далі це. О, бачите ОДР. Оці всі режими, що я вам показував. Ну, тут на, на англійській мові, а тут на, на, на російській мові. Теж ну, може, може більш буде зрозуміло. Так, давай. О, от, бачите ОДР? Може показатися, я читаю референс-мунуал. Да тут дуже просто. Господи. Я пишу GPO замість X і підставляю це. Пишу регістр ОДР і пишу яка ножка. Бачите, От до ну, А до Ж. Ну, значить... почему до Ж? я не зрозумів. А Б, С, Д є Ф. Коротше, від 0 до, до 15. Тобто, я повинен. А, це Х має на увазі Х равно від А до Ж. Ну, У нас порт С. Я ставлю С ОДР, і я ще повинен після нього указати, куди. То есть, як, це робиться? як це записується зараз. Вот. Тут пишеться так: GPO PIN 6, розумієте? Тобто я вибираю ODR і Pin 6. Це однозначно, тому що я от вибираю, там, наприклад, 6-ту шост ножку і write, бачите, тут є read і write. Я записую у цей біт атомарний біт НОЛИК або одиничку, і у мене світодіоз там зажигається. Але якщо я буду бачити на наш мікроконтроль скрізь референс-мануал, я тут не побачу, що воно, воно не, за, не, не запрацює. Тому що тут не, не очевидно, що ОДР буде працювати тоді і тільки тоді, але після того, пі, після того коли ви проініціалізуєте цей наш АПБ 2 Розумієте? От. Тому ці два документи ви не доповнюють один одного. От. І в ідеалі, от, ну програмист, який реально глибоко, більш того, максимально глибоко знає контролер, він працює з цими двома документами. юзер-мануал, ну, юзер він коротенький, там 100 сторінок, розумієте? От, там, ну, там такі електричні параметри, котрі особо не треба знати. Там буквально ця одна сторінка, де ось ця блок-схема намальована, от, і там ще якесь описання, там, якісь там має бути деталі. А так, це референс-мануал. референс manual референс – це праця з регістром. І а вже ж на референс-монал це програмування на уровні CMS, розумієте? От. А На уровні CM ну, не дуже просто з ним працювати, тому що треба знати усі всі і як, як з ним працювати. От. Тому усі працюють з чим? Усі працюють стандартно периферал От. Тут все, все зрозуміло. І тоді дві, дві книжці: це CMC's або навіть одна. Це бібліотека. Ой, не бібліотека, це, це книга, яка описує, як працювати з, біблі... з SPL. -ем. І там описана кожна функція. Де От Давайте я вам покажу. О, де Ходимо назад. От. І тоді значить, тут немає. Значить, як тут назад? Ага, отак от, от назад. І в мене є от такі от бібліотеці. Є там, е, я в нашій групі дав до, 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 ссылочку на цю бібліотеку. І ось ми візьмемо там ну, STM-32, там, бачите, для кожного сімейства своя бібліотека. Чому? Ну, отак зроблено. До чого це приводить? SPL, чим, чим СПЛ е, вона має надоліки? Тому що. Так, де мої часи? Куди вони? А то я не бачу... Ага, во. Котрий час зараз? Чому вона приводить до того, що, наприклад, ви завантажили з інтернету там якийсь код для мікроконтролера stm 32, а якого сімейства? Трьохсотова або або сотова просто розумієте або чотирьохсотова сімейство. Ну там, там може бути не написано. Ну там, типа, все професори, розумієте? Якщо щось не запросию, ну всі ж знають, що робити. Знаєте, От. ось я вам розповідаю, що робити. Треба, щоб ці імена співпадали. Регістри співпадали, і про регістри я теж вам покажу. От. І з'ясовується, що ти взяли цей код, там свого микроконтрольна, а він не працює, йолки палки а чого? А він написан на, на СПР для мікроконтролерів на розумієте? А у вас 100 семістр, і він не працює, Точніше як? він компілюється даже, Вот. Ви його зашиваєте, а він не працює. І з'ясовується, що, що, наприклад, у мікроконтролері СТМ 32 F100 і F 400 во цей. Пів... Північний міст він має трохи інакшу назву. розумієте? Там треба знати внутрішню архітектуру, змінити і все його запрацює. От бачите, бувають такі. Ну от ми візьмемо, тому для кожного сімейства є своя бібліотека, розумієте? От, і там усі -сі -сі команди, вони між... між собою, всі правильно налагоджені, вони всі співпадають, от, все гаразд. Але якщо назви не співпадають, то виникає помилка при компіляції. розумієте? Тобто, воно звертається, ну, наприклад. Такое, теперь, не, не, а, написано. Ви написали, як ви е, пишете, там, GPO, write bit. W велика буква, потім B велика буква от. і взяли якусь бібліотеку. А в тій бібліотеці написано інакше, там написано write bit усе великими буквами. Виникає помилка, де її шукати. А тепер ви знаєте, що функція знаходиться у де у сішному коді. А, ви там побачили у сішному коді, а що там написано? великими великим буквом. Ви просто ну, відреагувати ваш, ваш код, і він буде працювати. Чому? А ви знаєте, як вони між собою От Для цього я вам це розповідаю. Так. Зараз був, я з мислю, що, що я хотів вам. А, да, так, так от. Давайте ми поринемо у нашу бібліотецю, наприклад, бібліотеця. А, що це таке? Це якась реклама, це нам не підходить. Так, Description. О, вот вона. О, 580. Ст... О, О, тут. отут. тут можна побачити усі команди і навіть є іноді от, що, що погано. Що і приклади, знаєте, вони такі. не, не, не кожен, а, Ось, наприклад, береш для сотого сімейства. Там є приклади. Для 300-го приклади є ну, не, не, не кожен раз. Зараз я вам покажу, що це таке. А, от, значить, так, это у нас GPO шукаємо. так, Команда для, для праці GPO з, з нашими лампочками. О, бачите, GPO. 234 четверта сторінка. Так, 234. Побачимо, які команди є, як ми можемо керувати нашими ногами. Так, 232-30. О. От-о. Бачите, що тут у нас є. Так. Це значить, поля даних, поля з документацією. От. І нам треба команда. Так, от. Вони, команд невеличкі невеличка кількість. Значить, команд ініціалізації усього 4, і команд Rid Unride усього сколько у нас? 8 команд з цього. От ми бачимо, що ми беремо команду GPO bit, І ми можемо трошки детальніше побачити, що, як ця команда працює. Тут є вона. Так, да, є вона GPO bit, бачите? Так, ну, на жаль, вони не зробили ту не саме посилання. Тому треба в рукопашну. А, 9, 9. GPO-Init, ходимо далі. Так, redbit, redbit, tт, write bit. О. GPO right. Оце воно. Так. Бачите, прикладу немає. От, на жаль. Но є, є така є така function name. есть, якщо от, якщо ви не знаєте. От ви не знаєте, у вас немає такого прикладу. Цей приклад ми з звідкіля взяли. Ми взяли, тому що цей приклад був у нашому, значить, Кококсі. Ко-Кокс просто цей приклад нам. Ну, подарив, розумієте? <сміх> вот. А якщо у нас такого прикладу немає, у нас є така документація, то що нам потрібно взяти? Ми вимушені будемо оце от виділити, поудаляти оце все TypeDef, місце TypeDef написати GPOC, місце UINT16T, написати там GPO PIN і так далі. Вот. І після указати PIN, і bitaction указати BIT BIT бісети. BIT тут є правда, тут є роз'яснення. Що замість GPO X потреба. X може бути або C, або F. Потім GPO Pin. А, тут не, не показано, як написати. GPO Pin одразу писати 0,1 або через нижній почерк, Розумієте? І що робити? Значить, треба експериментувати, що важко було написати приклад якийсь. Ну, не написали. Потім бітвал, значить, замість бітвал треба з'ясовувати, що треба замість бітвал і bitaction біт написати інше. Бitразе біт тебе бітсет. Тобто, якщо от у нас немає прикладів, то ми вимушені брати документацію на наші serial Peripheral library і отак от, от ще вгризатися всередину неї, як правильно написати цей код. А от давайте візьмемо іншу документацію. Наприклад, ось Uh, так, стандарт Peripheral Library, по-моєму, це ось це. Або, або це не те. Ага. А, ясно. Це теж якась та саме. Зараз. Ну, в общем, був приклад якийсь вдачливий. так, F2 Hull and LOW стандарт може у другій. Так, ну давайте у другій. Так, і GPO. Ну, в общем, коротше, було гарне описання в <схи>, бібліотеці. Де були приклади, розумієте, навіть у документації фірміної, не все так гаразд. Теж 274 -те. Так. 274 -те. Зараз ми побачимо, що там у нас. Я вже не пам'ятаю, так, угу. так. <схи> так. Так. Так-так-так. де тут наше всі? О. Так, тоджел Reset RideBit. От вона є Write-Bit. Теж, да, теж немає прикладів, бачите? Зараз ще пара хвилинок, ну я вже пошукаю, м мабуть, я знайду. Може, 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 оно, воно є тут. А, що це таке? О, о! о. о. А, це юзер -мон. ну, Так. Да, это оно. Да, да. Зараз, так, це оно. Зараз така АЦП, а. BKP, DMA, Flash, GPO. Вот, GPO 166 сторінка. Так, 166, так, ага. Угу. Вот. Ага, а, ні, ні-не-не, ні. Це -ні -ні. структура регістрів, Зараз побачимо є е тут. Не, є. Е. Є. Е. Так, Вот у нас, бачите, bit, GPO bit. Sets, or clears установлю або очищає вибраний uh, data port Bit. Далі йдемо. І. О, бачите, от є приклад. Тобто, для, спочатку для самих раніших сімейств вони описували цей приклад. Може, там у третього сімейства десь у кінці є цей приклад. Но, но, бачите, у цій документації дуже, дуже гарно це описано. Так, що у нас тут є? Структур і function. Давайте Давайте read. Read. далі у нас це опять Read, Read опять О, set bits, reset bits і DSP. О, right bit, бачите? І у нас є приклад, бачите? О. Оце приклад, який є вже в готовому вигляді. Ой, те не тут. От, бачите, отут. От, bit set тттт. Тобто з'єсовуються ще в бібліотеці для сотового ймейства. От в ньому є такий приклад, а от для 300 сімейства, для 400 вже немає, на жаль, от. Ну, от, ну що зробити, от, кожна фірма має свої недоліки у документації. Тобто, розумієте, якщо у вас немає прикладу в інтернеті, таке буває дуже часто, студенти. Якщо для Ардуїна це всемирне, всесвітнє, можна сказати, сімейства розробників, які пишуть за, за даром безплатно цей код. А вже ж всі розуміють, що це код ніхто там гарно не перевіряв. Ну він якось криво коси, але він працює і одразу. І він є одразу. Скачала, і він працює. То систем 32 не так. Є якісь приклади, які, які, які дає фірма СТ. Потім я вам покажу ці приклади і ми будемо з ними працювати, бо без них ніяк. Ну вони такі кусенькі, маленькі, І вони касаються тільки внутрішньої периферії мікроконтролера. А от зовнішньої периферії... Пишіть самі. І перше, за перше запитання, яке було, коли до нас прийшли спеціалісти з фірми Globalogic, я говорю, будь, будь ласка, там, поділитися вашими зовнішніми бібліотеками, бібліотеками зовнішньої периферії для stem 32. Може, у вас є, може ви з фірмою ST якось там контактуєте і вона вам висилає. Ні, я говорю, ми то теж у нас пишемо бібліотеку для зовнішньої периферії. Чому? Зовнішньої периферії у тисячі мільйони разів більше. Ніж внутрішня периферія. Внутрішня периферія фірма СТ вимушена давати, тому що це її мікроконтролери, і завдяки тому, щоб з цими котром працювали, значить, треба, значит, як це? Треба їй давати, тому що ніхто, окрім фірми СЦ, не знає, як працювати з внутрішньої периферією. Що таке внутрішня периферія? Це є от і, і команди, RideBit і так далі, які потім перетворюються у ці наші регістри, БСРР, БР, розумієте, вони саме ну, ви, ну, як, роблять ці мікроконтролери і вони дають ці імена. От. А зовнішня периферія це, це, це усілякі датчики вологості, температури, яскравості, там, не знаю, там ще щось, і актуатор для серводвигунів, там, просто, там регулювальники, там, шим і прочого. От, цих датчиків мільйонної фірма СТ не може писати усе це. І от, погана ситуація, розумієте, для мікроконтролера СТА. І щоб, щоб це все писати самому. Приходиться значить брати цю документацію, якщо нема прикладів. Беремо документацію, шукаємо в неї, отак ось складно шукаємо, да, 800 страниць. Для 400-го сімейства там, мабуть, тисячі сорінок, от, там велика кількість, ще більша кількість внутрішніх регістрів, тому що 400 воно ну, дуже багато по свої, ще складніше по своїй структурі, а вже ще, ніж 100 см. Там дуже міцний потужний мікроконтролер. От, і багатіший, аніж ці наші мікроконтролери. От. От і все. Оце і є найскладніший момент ще, що ми так може сказати, у наших мікроконтролях. Показати усі, усе, усе, усю цю пірамиду, показати цей многоповерховий будинок, де на самому верхньому рівні що у нас розташовується: Хал написання бібліотеки, трохи нижче і проще. Це у нас, що у нас, це у нас SPL, Ще нижче, це у нас ще МСІС, це Регістр, і саме нижній рівень, це вже числа, з числа команд регістрів, котрі попадають у прошивку, і прошивка прошивається у мікроконтролер. Так. І чому це все робиться? Тому що я вам показав, що якщо ми пишемо завдяки функціям, то всі функції, ці функції вони заповільняють наш код майже у 10 разів. Якщо б ми писали б не завдяки функції, або прям, прямим записом регістри. Нам треба була б усього одна команда. Так і є. Я вам на першу лекцію там писав. Першу лекцію там було відео, де там хлопець вимірював час виконання команд у CMCC та у УСПЛІ. Значить, Різниця майже у 4 рази швидкіше це МСіс, аніж у ОСПЛ. У, у, у Чому тут у 3-4 рази не 10? Тому що ну, тут, бачите, строчка та скобочка, мов би це якась команда, знову скобочка. А може при компілюванні це не є одна команда. Ну, це вже треба у сам Язик-Сі входити і щоб зрозуміти, як перетворюється ось ця от, значить, скобочка. У яку команду і перетворюється взагалі, мабуть, там якось інакше. Але оця команда точна команда праці з регістрами. Так, ну от, значить, це саме складне. Далі у нас буде попроще. Ми будемо просто з вами йти по внутрішній периферії і вивчати, як працює детальніше, як працює GPO. Ну, ви вже робили. Значить, лабораторна робота по нашому GPO. Ось як виглядає наш GPO. Бачите? Ось воно так виглядає вот, внут, ну, є, ну, Трохи я вам вже розповів. я лікс повторюю, цей же вход, вихід, бачите, я вам ну, розповів. Потім, бачите, наша ножка вона підключена окрім. Цифрових входів та виходів, вона підключена до аналогового входу, до альтернативної функції, до другої альтернативної функції виходу. І ось ці всі, всі альтернативні функції, які у нас розташовані вот тут, ми будемо з вами вивчати. Значить, GPO ми бо... більш менш, ви вже знаєте. Слідуща лабораторна робота, третя та четверта, у нас буде АЦП та ЦАП. Вот. А потім ми з вами пройдемося по таймірам, ми з вами пройдемося по UART, там, по SPI. По I2C. Ну, і що у нас ще тут є? А, а, ну і все. От. Це у нас буде до кінця нашого значить, а, этого самого, а, до кінця нашого семестру. І я вам ще дам, окрім а, цього stm 32 я вам дам трошечки по Raspberry Pi. Чому я вам дам трошки по Raspberry Pi? От ви мені скажіть, напишіть, будь ласка, або скажіть зараз, може є хтось бажаючий щоб вас не мучити цим stm 32 тому що курсовий там прася з дисплеєм. Ну, вона така не дуже важка. може, Вона вам просто не цікава, розумієте? Ті, хто бажає працювати з сайтами, от, я вам зроблю стенд, на якому буде стояти Raspberry Pi, там Linux, там можна встановити ваше середовище, як, з яким ви працюєте, розумієте? На цьому середовищі ви можете зробити сайт. От. І з цього сайту ви можете керуватися там чи чим завгодно. Світлодіод включати через сайт, там не знаю, моторщик крутити через сайт. Можна під'єднати там щось, якийсь там датчик, і на сайті бачити цей датчик. Розумієте? Або я можу знаєте, знаєте, що? Я можу підключити рекламну такий от квадрат. 16 на 16 точок, і ви на нього з вашого сайту можете виводити якусь іконку, ну, рекламну іконку, або якісь букви ви можете водити. Розумієте? У мене є такі а, стрічки а, матриці стрічки, і ви можете таку бігаючу строку туди вивезти. Може, вам це цікаво. От. Якщо це таке цікаво, скажіть мені, будь ласка, прямо зараз. Значить, а, які, яку вам треба поставити, встановити на Raspberry, значить, середовищі розробки, з яким ви, звичайно, працюєте для сайтів? Можете мені відповісти? Хтось є або вже всі розійшлися? Ну, треба подумати, як краще це зробити. Ага, дуже гарно. От. А, значить, що, що в мене є? Що я вам можу замість складного з тим 32? Ну я вам розповів і побачив, да, що так це это... непросто. От. Можна зробити курсовою теж на гарну оцінку, на 90 балів а, у, на Raspberry раз. Якщо хтось програмує на Python, на Python, кстати, на Raspberry там Питон встановлен, встановлен по замовченням. Розумієте? Можете на Raspberry працювати теж з мігалками, з моторчиками, з усілякими там. Рекламами, просто без сайту на питоні писати. Є ще такий контроль, називається Raspberry Pi, він теж пишеться на мікропітоні, і там дуже просто там пишете на Python, цей файл завантажуєте як файл. Просто як файл. На флешку він бачиться у системі, як флешка. Ви завантажуєте, і він зразу починає працювати. Вот. Якщо з вас є питоністи, які люблять питон, то от є варіанти робити курсови те, те ближче до вашої основної спеціальності. Розумієте? От. Ну а так, є відеозаписи праці з курсовою праці з St32. Там художні е, е, ну, нахили, ми там будемо з вами малювати там, такий великий там, бак, і цей бак буде е, такий цикл, який заповнюється бак водою. От, і е, рівень цієї води буде залежати від сигналу з АЦП, цифрового перетворювача. Якщо рівень йде до самого верху, то красна лампочка, якщо впаде донизу, зелена лампочка. То есть, треба вміти роботи з портами, то есть, переключати їх, треба вміти роботи з аналогосифровим перетворювачем, та треба вміти. З бібліотекою специфічною, яка е, налаштована під е, LCD-дисплей. Е, Цей дисплей 320 на 240 точок, і там буквально поточечно малювати усі всі е, скажімо так, графічні примітиви. Ну Там не, не треба поточка, там просто якщо квадрат, ви показуєте його крайні точки, філ заповнений, і він там заповняється. І вказувати кольор, він там синім кольором або край червоним, розумієте. Да? Ось вот у нас є перспективи. От, хто бажає, можна це все зробити більш легким для вас. Але оцінка буде високою. Так. Ну, майже все. Час 15 хвилин, все. я вам все розповів. От. Слухаю, може щось зрозуміло. Я вам десь раз вів об'ясню все це. це. Це ось фундамент. Розумієте? Далі все, все буде просто. Є запитання у когось. Ні, питань немає. Да? Ну, і тоді я вам дуже вдячний, що ви прийшли, що ви, е, те саме, ви витримали до кінця такої складної теми. Тоді до побачення, зустрінемося з вами на лабораторній роботі, ми з вами будемо працювати з аналого-цифровим перетворювачем. Буде цікаво, та дуже така складна, майже, майже сама складна лабораторна робота. От. Ну, а там буде відеозапис, все можна зробити. От. Все гаразд. Добре. До, до, до побачення. Добре. Дуже добре. До побачення. До побачення. До побачення.